Нудно мені, тяжко. Що маю робити? Молитися Богу? Так думка не та. Не рад би їй Богу, не рад би журитись. Та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому в світі порадоньки дати. Нема з ким прокляту журбу поділить. Ніхто не пригорне, як рідна мати. Ніхто не спитає, що в тебе болить.